Вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. в ефірі програма психологія. Сьогодні ми поспілкуємося про мотивацію в умовах війни. Детальніше про це нам розповість психологиня Вікторія Шаховська. Добрий день, вітаю вас. Доброго дня, Дарино. Отже, розкажіть, будь ласка, чому ми й досі відчуваємо апатію, хоча війна триває вже два роки. Ми настільки вже е, в зникли в цей стан. Чому? Uh -huh. а, то саме через це, що е, цей стан має накопичувальний ефект. Да. А згадайте початок війни, коли ми очікували, що ось місяць і війна закінчиться. Ми були в такому стані очікування, що ось нарешті, і вже потім нам здавалося, що ось прийде літо і все закінчиться. Потім іще місяць, новий рік і з нового року ми вже все Ми будемо святкувати нашу перемогу. То ми постійно знаходилися таких на емоційних гойдалках і в стані фрустрації, тому що наші очікування вони не справджувалися. Ми не отримували того, до чого ми так сильно прагнули. І сьогодні багато хто з українців може прокидатися зі станом Я не виспався, дав мене немає, або я, навпаки, не хочу спати. Да? Або я не хочу їсти, або я навпаки заїдаю все, що відбувається в моєму житті, то це якраз про емоційне виснаження і про неможливість витримувати вже ту напругу. Да? Тобто стан напруги, стан незрозумілості, невідомості, а куди ж мені рухатися далі, що ж мені далі робити, і як планувати своє життя. То через це ми відчуваємо апатію. Через це ми відчуваємо небажання вносити щось нове в своє життя, страх планувати. Ну, як, наприклад, да, ми багато хто згадує те, що було до початку повномасштабного вторгнення. Да, а от моє життя було таким. Якби я зараз сиділа і говорила про те, що от в мене о, вкрали гаманець, і я сиджу і плачу. І я місяць плачу про те, що в мене вкрали гаманець. Чи від цього б наше життя покращилось? Моє б життя не покращилось, і новий гаманець я від цього не здобуду. То, перш за все, якщо є відчуття о, апатії. Да, от такі симптоми, про які я сказала спочатку. стан, що я не виспався, я хочу постійно спати, в мене не вистачає сил енергії. Або навпаки, в мене дуже часто я вночі прокидаюся, у да, мене такий нетривалий сон, або я не хочу спати. Тут такі перші дзвіночки до того, що з нами щось не те. То бути уважними до себе і відчути, що якщо зі мною щось відбувається. То варто потурбуватися про себе. Угу. Як ми можемо знайти мотивацію для продуктивної роботи? Угу. Ем, давайте відштовхуватися від того, які ще симптоми. Да? Я угу. розповів, які симптоми можуть бути у нас під час емоційного виснаження і під час е, таких апатичних наших станів. Е, сказали про харчування про сон. Це може бути відсутність. Ви сказали мотивації, так? Так. як ми можемо себе мотивувати. Відсутність мотивації до яких дій, відсутність бажання планувати, відсутність займатися якимись хобі, справами, які рутиною. Mm -hmm. Тобто тим, чим ми звикли займатися. Ми можемо відчувати роздратування. Можемо відчувати. Небажання йти в соціальні формування нових соціальних зв'язків, бажання сумувати, бажання знаходитися наодинці самою з собою, черезмірну таку взбудженість, плаксивість, тобто всі ці симптоми вони свідчать про те, що ми знаходимося в нестабільному психоемоційному стані і ми можемо потребувати допомоги. Тепер про те, що ми можемо з цим зробити, то перше можемо помітитися це в собі. І є така дуже класна техніка, я іноді пропоную її клієнтам, бо нам важко підтримати себе, коли ми навіть розуміємо, що я потребую допомоги, що я можу з цим зробити, а я не знаю, що я можу з цим зробити. Закрити очі і уявити, що якби з цими проблемами до вас підійшла ваша подруга. І, і от вона вам говорить все те, що відбувається з вами, що б ви їй сказали. Ми добрі до інших, але ми дуже критикуємо самі себе і знецінюємо свій стан. Ми можемо думати, що ми це все самі впораємося, переживемо. І от коли ви ну, в своїй уяві да, проговорили це, іначе вам подруга це сказала, да? дали їй підтримку, потім відкрийте очі, обійміть себе і скажіть це самі собі. Що я розумію, тобі тяжко, я розумію, що ти стикнулася з такими проблемами. І я вірю, що в тебе є ресурс для того, щоб з цим справитись, Я поруч з тобою. Бо в нас є у кожного така маленька дитина всередині нас, яка потребує опори і підтримки. А, про опору, яку ми втратили, да, а, як її тому, віднайти, що, можливо. Так, Тому що ми. А, для кожного є різні опори. Так? Хтось опирається на свою творчість, хтось опирається, можуть бути когнітивні опори, написання віршів, і це теж і про творчість, і про когнітивні опори, що можуть бути шляхом пізнання якоїсь нової інформації, тобто ми себе. Відчуваємо більш впевненими, коли ми знаємо, що нам з цим зробити. Ну, да, Наприклад, ми там ріжемо палець, ми знаємо, треба треба Да? Якщо евакуація, ми читаємо інформацію і ми знаємо, як нам діяти. Коли щось відбувається не так, тобто ми інформаційно підковані, да? ми маємо опору інформаційну. Хтось може мати творчу опору, да? От може бути така сублімація енергії через е, творчі, якісь такі е, прояви, е, роботу щось там, руками, хендмей, там, е, малювання картин, да, створення там, щось, щось в цьому напрямку. Е, і от про е, опору, ту, яку ми втратили, можемо саме віднайти через якісь такі бутенні справи, через хобі, е, через зайняття себе чимось, що може нас повернути до життя. Малювання, читання, заняття спортом, біг, футбол, прогулянки на природі, тобто такі якісь справи. Угу. Де віднайти мотивацію, що робити? Якщо ми вже відчули, якщо ми знаємо, що от якісь із цих симптомів, які я зараз перелічила, от вони є в мене. Я відчула це. Перше, що взяти, розпланувати собі день. Розпланувати з позиції того, не як я хочу, щоб він виглядав, а як я можу це зробити, що мені буде по силам. Тобто, що я можу включити в цей день, щоб мені було не тяжко це реалізувати. Запланувати собі свою рутину, запланувати, запланувати собі якісь буденні справи і почати планувати хоча б на тиждень, на місяць. Бо дуже складно планувати своє життя, так як ми раніше. Це планували на рік вперед, на, на літо, да, тобто хоча б на тиждень. Почати харчуватися збалансовано і правильно, да, помічати, що я зараз, що я зараз їм, як мені, чи подобається мені цей смак, да, чи я не втратив цей, ці смаки, Да. От, наповнити своє життя вітамінами, фруктами, овочами, тобто всім тим, що може збагатити наш організм. Так? Бо е, разом з тим, що ми можемо відчувати таку апатію, ми можемо відчувати ще й дефіцити. Це е, фаритин залізо да, і вітамін Д. То елементарно здати хоча б аналізи, чи немає в них в нас залізодефіциту, да, немає в нас анемії. Е, е. Почати робити якісь рутинні такі справи, які нас можуть наповнювати, почати включати якісь хобі, які нам можуть приносити задоволення і помічати, як мені з цим. Почати включати в цю свою розпорядок дня, все своє планування прогулянки щоденні. Комусь зручно гуляти в день. Є клієнти, які гуляють в день їм класно або в ранок в осьомій ранку, і це просто прекрасно. Комусь більше ввечері до вподоби, так? запланувати собі гуляти ввечері більше. Про що я ще сказала? Про харчування, про прогулянки на свіжому повітрі, про планування, про неперенавантаження. І, і перше, про доброту до себе. Це не бути собі ворогом, бути добрим до себе, не знецінювати свій стан, та да? не заважати собі, навіть самостілюватися. Да? Бо наш організм він має багато ресурсів, але іноді ми йому заважаємо через те, що ми е, хочемо відповідати ну, комусь чиїмсь очікуванням, да? або є така позиція, що я не можу зараз радіти життю, тому що там комусь погано, та да? я не можу собі це дозволити. Це перше, що ви можете собі дозволі, і ви маєте собі дозволяти жити і радіти цьому сьогоднішньому дню. Тому що е, перше, на що наці... націлена ця війна, це на е, ваш психоемоційний занепад, так? на те, щоб вас е, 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 емоційно і психологічно просто, е, ну, щоб ви впали на дно. Так? Чи можете ви задати собі питання, чи можу я собі дозволити е, ну, таку радість е... Ну, нашим ворогам. Да? Чи можу я собі дозволити, щоб вони так раділи, що ми емоційно занепадаємо? Так? Угу. Чому, можливо, чому важливо мати мотивацію до пізнання нового у час війни? Угу. Е пізнання нового воно запускає е нові процеси е в нашому головному мозку. Так? Коли ми дізнаємося нові, нову інформацію, е ми відчуваємо е нові емоції. Та, нові емоції вони нам дають можливість жити життя яскравіше, ніж воно є, е, ну, ніж воно було до цього. Так? Е, коли ми за кордоном і ми вчимо нову мову, дуже найліпше формують нові нейронні зв'язки, це вивчення іноземної мови. Так? Е, е, і саме в апатичному стані, в стані такого емоційного занепаду, ми можемо відчувати, що ми погано запам'ятовуємо, у нас погано працюють мисленнєві процеси, де, якісь такі логічні дії ну, дуже складно виконувати. То якраз вивчення мови один із елементів чогось нового в нашому житті, воно може позитивно вплинути на те, щоб витягти себе з цього стану. Можливо, декілька ваших порад як психотерапевта, як не втрачати мотивацію, можливо. Угу. А не втрачати мотивацію через любов до себе, подумати про те, що наскільки цінним є моє життя для мене. Наскільки я м, готовий жити своє життя, і я розумію, що це складно, да? бо повертаючись до цього, ми не, не, не торкалися, чому ще дуже ми можемо втрачати мотивацію через те, що ми втратили е, житло, ми могли втратити рідних і близьких. Е, дійсно, е, коли ну, там, чоловік втратив дружину і дитину і говорити про те, що я хочу далі жити. Ну, Він не скаже цього, він втрачає сенс, а навіщо мені жити? Для чого він працював, зникає? Так, все, для чого я жив, це життя, сенс життя він втрачений. І мені потрібно віднайти ті нові сенси. Мені потрібно, і чому нове, дуже класно включати в своє життя, тому що ми можемо віднайти нові сенси, нові опори, на що ми можемо опертися, що, чим ми можемо далі цікавитися, що нас може повернути до цього життя. І, до речі, стан апатії він є дуже таким серйозним. І якщо неможливо самостійно, це одна така із ключових порад, якщо неможливо самостійно впоратися зі своїм станом, то звернутися по допомогу до спеціаліста. Є безкоштовні гарячі лінії, є безкоштовні волонтери, які працюють. Та, і до речі, тим, хто займається волонтерською діяльністю. Я б дуже рекомендувала теж звертати увагу на себе, тому що коли ми в стані такої мобілізації, да, в стані такого напруги, ентузіазму і бажання допомагати, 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 ми дуже скоро вигораємо. Вигораємо, бо закінчується наш ресурс, закінчується наша енергія. І Що відбувається з нашим організмом? Коли у нас не вистачає енергії, наш організм, ну, якщо можна так сказати, він Відключає ті функції, які зараз не потрібні, і впадає такий в стан ну акумулювання енергії. Да? Тобто ми відключили ті функції, які нам зараз не треба, і ми хочемо побути в спокої для того, щоб відновитися. І щоб порекомендувала на рахунок новин. Зараз, і зараз, і рік тому, і півроку тому дуже багато у нас новин, дуже багато телеграм-каналів, які ми дивимося постійно, і з якими дуже важко Впоратися моїм клієнтам, в яких там 10 телеграм-каналів. Ми їх зводимо до п'яти, потім до чотирьох, а потім від трьох нам важко від одного відмовитися якийсь період часу. Ми три телеграм-канали дивимося, так то дозволите собі дивитися новини кожного дня 10 хвилин. Я собі не забороняю, я собі дозволяю. Завтра о 14.00 з 14.00 до 1410 у мене буде можливість поскролити стрічку, подивитися всі ці новини. Я думаю, що нічого страшного не сталося і ну, тривогу всі ми чуємо, да, якщо ми знаходимося в Україні, то нічого критичного не станеться. Якщо це дуже важко зробити, запитайте себе, яким чином та інформація, яку я побачу, може вплинути на моє життя, і як я можу, чи в зоні мого контролю, чи зможу я це проконтролювати. Якщо я буду знати, що щось сталося в Одесі, в Києві, в іншому місті країни, чи в межі мого контролю, ні, не в межі мого контролю, що я отримую від того, що я знаю цю новину? Я починаю сумувати, я починаю, ну як мінімум, засмучуватися, розчаровуватися. І це ще погіршує мій стан, який є. То дозволити собі новини раз на день, 10 хвилин, в чітко відведений час можете поставити собі таймер. Дякую вам за таку цікаву розмову. На цьому у мене Дякую. все. Нагадаю, що це була програма Психологія. Сподіваємося, інформація була для вас корисною. На все добре.